Продовження теми. 100 мільйонів боргу. Миколаївводоканал потерпає від несумлінності своїх абонентів. Жителі не поспішають сплачувати за отриману послугу. Підприємство не має іншого виходу, окрім як діяти радикально. В місті почалися відключення злісних боржників. У одного потребителя, у нього вже було рішення суду, він його не виконав у 2014 році. Некоторые не платят нам 2014 года, а некоторые вообще не платят. Спільний борг миколаївців перед Миколаївводоканалом перевалив за 100 мільйонів гривень. Це, в свою чергу, ставить підприємство у скрутне становище. Платити зарплатню та розраховуватися за електроенергію скоро не стане чим. Відтак вирішили від вмовлянь переходити до кардинальних дій. Закон віднедавна дозволяє відключення абонентів від постачання. Комунальники рушили в рейди. В першу чергу – до злісних неплатників. Попереднє повідомлення зіграло свою роль. Хтось дослухався і віднайшов кошти на, бодай, часткове погашення боргу. Оплатили 3 тисячі гривень. Я дивився квитанцію, приходний ордер. Завтра прийдуть водоканали, наставшая сума стала 3 тисячі, навіть менше, 2500. Заключить договір реструктуризації. Я вважаю, те, що задачу, яку ми перед собою ставили, ми виконали. Комусь на попередження байдуже, і йому перекривають вентиль. Зараз от працюють ребята, закривають водопровод краном, цепляє на нього пломбу, чоловік сидить без води. Це наша не основна ціль – перекривати абонентів. Ми хочемо лише показати, що ця система працює. Ми хочемо, щоб абоненти прийшли до водоканалу, зробили звірку по своїм адресам, а також ми йдемо на зустріч, ми будемо заключати договори реструктуризації. На сьогодні відключено близько 10 абонентів. Це перші абоненти, які були в графіку, яких вже відключили. Чекаємо всіх миколаївців, у яких є якась заборгованість, чекаємо водоканалі. Задля уникнення відключення абоненту необхідно сплатити частину боргу та домовитися про реструктуризацію залишку. В іншому випадку водопостачання буде припинене, позаяк безкоштовно надавати послуги підприємство не може. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».